купиш для фенчиску п'єра? Давайте? Він не стемує. Чи є там що? Є так. Чогось, ми знайдемо для нього. Іди, Таня, іди від сир. Лавовнятку, ось сюди. Ось сюди, давай йому в руку. Лавовнятку, ви пам'ятаєте, що шишечка в коші? А ну зараз побачимо, знаєте, лавовнятку? Ой, пішки не попав. Нічого, давайте допоможемо. Молодці, все ми зібрали. Молодці.